На громадські слухання мешканці Боднарівки прийшли, щоб вкотре визначити долю території біля їхнього житла. Ще у грудні люди забили на сполох, коли дізналися. На землі біля храму Успіння Пресвятої Богородиці планують звести багатоквартирний будинок. 16-поверхівкою з торговими приміщеннями тут хоче збудувати фірма «Креатив». Місцина, де запланували прибудинкову територію у власності Міністерства оборони. Цю ділянку разом із землею громади ще взимку відгородили парканом. Та без дозволів на будівництво почали звозити будматеріали. Просте самовільне захоплення даної території, про яке Міністерство оборони в Києві не знає, знають, напевно, тільки чиновники тут у Львові. Міська рада просто бездіє, дивиться на розвиток даної ситуації. Два поверхи майбутньої забудови проєктанти пообіцяли виділити під катехетичну школу, тому будівництво у церкві підтримують. А останнім часом охочі бачити хмарочос під вікнами з'явились і серед місцевих. Ми маємо шестеро внуків і треба, щоб вони десь навчалися. Того, щоб понамальовували, вони там ще подивитися. То тільки за границею такі будинки є. На слуханнях інтереси церкви захищає представник проєктанта. Він запевняє, будівництво поки ще не планували, а відгородження місцини парканом цілком легальне. Щоправда, будматеріали туди, каже, ніхто не завозив. Неправда, ніхто нічого там не звозив. Там чиста ділянка. Чиста ділянка. Ну, звозили, ми бачимо. Ніхто не звозив. Це ваш якась обмана. Противники будівництва ж впевнені, правда, на їхньому боці. Бо зводити хмарочоси з торговими приміщеннями на території релігійної громади забороняє закон. Не знаю, на якій підставі Василь Сеньків вважає, що це все обумовлено з Львівською міською радою. Тому що коли ми приходимо до представників Львівської міської ради, вони всі говорять, що ми на боці мешканців. Врешті, після бурхливого обговорення, більшість вирішує, зведення багатоповерхівки не підтримують, а замість будинку хочуть спортивний майданчик. Тому під гучні скандування ті, хто хотіли будівництва, йдуть, так і не дочекавшись завершення слухань. Про наміри забудовника люди планують повідомити Міністерство оборони, а тим часом хочуть отримати дозвіл на облаштування спортивного майданчика. Тамара Данилова та Альбіна Дмитрова. Правда наживо, телеканал НТА.